Логістичні проблеми російської армії, приниження Путіна і крах символу влади країни-агресорки. Світ реагує на вибухи на так званому Кримському мосту. Детальніше розповість Ольга Ковальчук. Вибухи на Керченському мосту 8 жовтня в центрі уваги світу. Зокрема, аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, пошкодження на мосту завадить логістиці постачання російської армії. А поки його не відремонтують, окупанти будуть змушені покладатися на поромну переправу. Ну а важку військову техніку возитимуть залізницею. Британська розвідка пише, дві з чотирьох смуг мосту мають пошкодження, а на двох уже відновили рух. Але і це суттєво вплинуло на пропускну спроможність. А отже, і підірве здатність Росії підтримувати свої війська, розташовані на півдні України. Часткове руйнування мосту створює серйозні проблеми для російської військової логістики, яка і без того стикається з постійними викликами. Вони будуть змушені шукати альтернативних шляхів, які не такі сучасні та зручні, як Керченський міст. Міст, може, й підлатають, а от імідж Путіна вже ні. У британській розвідці кажуть, інцидент сильно зачепив кремлівського ватажка, адже він особисто спонсорував і відкривав міст, а підірвали його за кілька годин після ювілею диктатора. Це, безперечно, одне з найбільших принижень, які міг пережити Путін. Звісно, крім випадків, коли щось трапилося б у Москві. Кримський міст був одним із найбільших інженерних проєктів Російської Федерації. Його підриви, часткове руйнування – серйозний удар по престижу Росії та особистому престижу Путіна. Крім того, так званий Кримський міст став символом анексії півострова, а також путінської влади загалом, наголошує американський історик Тімоті Снайдер. Вибух на Керченському мосту, який з'єднав Росію з Кримом, підриває російську логістику та руйнує головний символ влади Путіна. Росія постійно переконувала світ у тому, що переправа через Керченську протоку під надійним захистом. Однак 8 жовтня щось пішло не так. Лише 3 місяці тому російська пропаганда стверджувала, що Кримський міст неможливо атакувати через 20 різних видів охорони, включно з військовими дельфінами. Який колосальний провал! Москалі не мають права називати вибух на мосту тероризмом після всіх воєнних злочинів, які скоїла Росія, вважає всесвітньо відомий американський письменник Стівен Кінг. Після 9 місяців убивств мирних жителів, тортур та руйнувань цілих міст росіяни назвали вибух Кримського мосту тероризмом. Це бісова безглуздість. А поки росіяни плачуть над підірваним мостом, у світі переконані, Кримська переправа – це законна ціль України на шляху до визволення своїх територій. Ольга Ковальчук, Нонна Стефанова, 5 канал.